Житомирський музей космонавтики з 22 травня відновив роботу після тривалої перерви. Графік не змінився, проте у закладі ввели санітарні години з 13 до 14 та після 17 години. Приймають відвідувачів за попереднім записом та при наявності захисної маски. Обов'язково ми обмежили кількість відвідувачів, яких ми можемо прийняти одночасно. Це група в павільйоні «Космос» має бути не більше 10 осіб. Якщо, наприклад, навіть не група, а просто індивідуальні відвідувачі хочуть відвідувати, то набирається група о певну годину. Так, ми набираємо до тієї кількості. Ось, наприклад, сьогодні в нас вже по запису має бути родина з Житомира, потім невеличка група набралася в нас також до 10 осіб, ми будемо приймати о 11 годині. Проте інтерактивні експонати, зокрема симулятор космічного корабля «Еней», який презентували на початку цього року, поки не працюють. На першому етапі ми поки що не можемо це дозволити, а потім, хоча ми працюємо над тим, працюємо з медиками, яким чином ми можемо все ж таки приймати на зорильоті, які мають бути необхідні засоби, тому що там відстань дуже невеличка, але може при спеціальному одязі і скафандрі, можна сказати, це близько до нашої теми. Я думаю, що ми відкриємо скоро зореліт для наших відвідувачів. Відновив роботу також меморіальний будинок Корольова, який знаходиться навпроти. Прийняти музей може одночасно 5 відвідувачів, проте в одному залі може перебувати не більше 2 людей. З більш м'якими обмеженнями працює обласний літературний музей. Дозволяють заходити невеликими групами. Заклад відновив роботу з 12 травня, однак, за словами працівників, відвідувачів практично не було. Перший тиждень минулий, тобто з 12 там до 16 числа, ми не всі виходили. Цей тиждень вже всі, весь колектив на місці працюємо. На жаль, поки що не обслуговуємо, не проводимо екскурсійне обслуговування, тому що зали в нас невеликі за площею, і якщо група чоловік 20, то це вже дуже тісно і не буде дотримуватись соціальна дистанція, так звана. Так що, будь ласка, приходьте, гуляючи з дітками, знайомтеся з видатними письменниками, які залишили яскравий неповторний слід в історії нашого краю і нашого міста. Обласний краєзнавчий музей та літературно-меморіальний музей Короленка розпочнуть приймати відвідувачів з 27 травня.